Фонд президента України представляє. Тут головне вміти зібрати себе, бо яким би ти не був розумним, от такі моменти, вони вирішують все. Проєкт про переможців і призерів міжнародних учнівських олімпіад та їхніх талановитих вчителів. Ну, про мого ми внесли українську науку ще рано говорити. Це все-таки я студент першого курсу. Зірки освітніх олімпіад. Добрий день, я Комарницький Олег, призер 54-ї і 55-ї міжнародної хімічної олімпіади. Звідки ти родом? Я з Миколаєва Львівської області. Невеличке містечко, десь за 40 кілометрів від Львова. Що надихнуло тебе зайнятися хімією? Є цікаві спогади зі школи? Я з дитинства цікавився якимись природничими науками, чи то фізика, чи якась астрономія, чи хімія. Але мій вибір пав на хімію через мою вчительку, яка вміла цікаво подати матеріал, зацікавити учнів. І проштовхувала мене в хімії. І завдяки цьому я присвятив життя їй. Що спонукало тебе взяти участь в олімпіаді? У Львівському фізико-математичному ліцеї. Ми вирішили з хлопцями щось нахімічити. В результаті закінчилося тим, що в нас загорілася раковина. Але найбільша проблема в пожежі – це не тоді, коли воно горить, а тоді, коли ти доливаєш води, а воно починає горіти ще сильніше. В результаті з горем пополам ми все це затушили. Як вчитель віднісся до такого хімічного експерименту? Ну, вчитель дізнався про цей хімічний експеримент, коли я навчався на другому семестрі в першому курсі. Чи хвилювався перед олімпіадою? Як справлявся з цим? Ну, вони завжди є, бо, як би так мовити, ти кожен день по декілька годин протягом там, місяців, там півроку, рік, два, хто як. Кожен день присвячуєш цьому час. І ясно, що коли в тебе підходить час до олімпіади, ти починаєш переживати, аби вся твоя праця не була марною. Було важко поєднувати навчання та підготовку? Насправді, не скажу, що дуже важко, бо в процесі вивчення хімії такої більш глибшої, вже на якомусь там рівні обласному, всеукраїнському, твої знання в фізиці, там, в біології, в тій самій, в математиці мають бути вже на рівень вище, ніж твоїх однокласників на даний момент. Що було найскладніше в підготовці? В мене була конкретна ситуація на міжнародній олімпіаді, вже, яка мене яскравим прикладом. От ми ставили експеримент, у мене там були три задачі. Одна з органічної хімії, інша з аналітичної, а третя з неорганічної. Ну і першу вже рішили неорганічно, залишається органічна і неорганічна, аналітична. Я там починаю робити ту органічну задачу, роблю аналітично. І потім якийсь момент розумію, що в мене аналітична взагалі не виходить. А там було просто дуже специфічне завдання, що вирішили максимум. На максимум всього лише 20 людей з 400. Тобто, ну, це дуже рідко такі задачі бувають, щоб так мало людей вирішили. І я беру, і в мене частина вже реактивів закінчується, там за поновлення реактивів тобі дають штрафні бали. Перший раз ні, але другий так. Бачу, що в мене щось не так з органічною реакцією, чисто дивлюсь по сусідах, і різко починається в тебе паніка. Тут головне вміти зібрати себе, бо яким би ти не був розумним, от такі моменти, вони вирішують все. Ти можеш бути, ну, не сильно хороший в хімії, але мати от холодний розум, і ти набагато краще напишеш, ніж якийсь там, ну, вундеркінд. Як ти підтримуєш спокій у стресових ситуаціях? Швидше мені музика допомагає підтримувати спокій. Ну, і мені допомагає просто там згадувати музику, яку я слухав недавно, вона якось заспокоює. Які три поради даси майбутнім учасникам олімпіад? Перше, це, напевно, не нехтувати задачами або завданнями, які ви вважаєте легкими. Навіть якщо це якесь легке, і ви це знаєте, краще завжди проробити це завдання. І, ну, береже на обох, береже. А раптом ви це їм забудете, а завдяки цьому от не забудете, і вам це поможе. Друге, це, напевно, все-таки тренувати свою витривалість. От багато вирішувати, от прям без перестанку, вирішувати на швидкість, бо олімпіада – це не тільки про знання, там, але й про швидкість вирішування задач. От ти маєш більше машинально це все вирішувати, а не прям задумуватися. Це от дуже важливий нюанс.
І третій – це правильно, скажімо так, зосереджуватись на певних відділах хімії. Тобто тобі може дуже подобатись там органічна хімія, але олімпіада не по органічній хімії, а просто по хімії. То треба вміти розподіляти свій час і на інші відділи, і не зосереджуватись на одному, бо ну, це все в сумі грає на олімпіаді. Як перемоги в олімпіадах вплинули на твоє життя та кар'єру? Ну, ясно, що вплинули. Вони дуже дають багато можливостей. Як мінімум, що найперше надає, це як то, люди в твоїй галузі починають знати твоє ім'я. Як, то, як казала одна відома людина, ім'я ще треба заслужити. Що відрізняє переможця від учасника олімпіади? На мою думку, це ставлення до олімпіади. От як показує практика, то переможцями стають не ті, хто зациклені на тій перемозі, а ті, хто просто кайфують від самого процесу олімпіади, яким от подобається цей олімпіадний рух. От приїхав кудись якийсь там Львів, Чернівці на олімпіаду, там познайомився з іншими однолітками. Яка твоя найбільша кар'єрна мрія? Я навіть не знаю. На мою думку, треба ставити якісь ближчі цілі, а не так дивитись прямо на майбутнє, бо все дуже зараз перемінчасто. Де зараз працюєш і навчаєшся? Навчаюсь я в Київському національному університеті в Інституті високих технологій на спеціальності хімія високі технології. Працюю я в компанії Пресі. От вона знаходиться в Білій Церкві на території біофарми. Думаю, ви знайомі з таким підприємством. Займається створеннями біологічних продуктів. Чи допомогли перемоги в олімпіадах отримати роботу? Так, я задоволений зараз своєю роботою. Мені подобається, тому що кожен день ти робиш щось нове, і робиш це дуже на стиху. І як би це пояснити, з часом, я вже вивчаю хімію 4 роки, і вже от в 11 класі порівняно зі своїми однолітками мав високий рівень. І після такого глибокого вивчення по декілька годин кожен день, більш-менш, але ти вже починаєш трохи її розуміти в плані виробництва. Ти, звісно, тобі ще далеко до якогось хіміка, якому там 30-35, який вже має десятки років досвіду, це не до порівняння. Але ти вже починаєш дуже багато розуміти в порівнянні зі своїми однолітками. От вам дають однакову задачу, ти от вже розумієш, як її робити, а однолітку треба щось трошки подумати, що логічно, бо він до того так часу хімію не вчив. Ясно, що через там років 4-5 для нього це теж не буде проблемою, але це просто як факт, щоб не образити нікого. І тут, коли ти переходиш в якусь таку суміжню галузь, де і біологія, і фізика, і оце відчуття, знову, що ти нічого не знаєш, тобі треба стільки всього вивчити, і ти нічого не розумієш, як запалювати тобі новий вогонь. Ти заново хочеш щось вчити, щось досліджувати, ти нічого не розумієш, але дуже хочеш в цьому розібратися. Хто найбільше підтримував? Батьки чи вчителі? По-перше, мені допомагала мама дуже сильно. От, деколи бувало вже таке, що в 11-10 класі ти вже не хотів це вчити, ти хотів піти ослабитися, там, піти кудись там погуляти, потусити. Мама казала, ти вже стільки вчиш, давай. Помагала якраз не здаватись. Також вчителька в ліцеї. Олексина Лілієта, де вона. Дуже вдячний за те, що вона мене прийняла. Виховала, навчила, бо без неї я близько не досягну такого рівня, як зараз. І перша вчителька хімії в Миколаєві, Оксана Іванівна. На жаль, вже прізвище не згадаю, бо це було в 8 класі, я вже забуваю трохи. Але їй теж велике дякую, бо без неї я б не прийшов в хімію. Як зараз підтримує тебе мама? Як любій мамі, це не дуже сподобалося, що в неї 17-річний син за 500-600 кілометрів від неї. Деколи не може проконтролювати, що ти робиш. Але вона віднесла до цього з розумінням. Типу, я щоб не даремно я ті 3 роки потратив, треба їх в подальшому житті використовувати, якось далі розвиватися. Роботою, їй теж подобається, що я працюю в такому руслі. Вона не скаржиться мені. Чи хочеш стати викладачем і наставником?
до школи, напевно, ні. Ну, швидше за все, ні. Але от до професора, можливо, не знаю, як життя складеться. До професора ще треба дорости, це ой, як непросто. Як проходить твоє навчання в університеті? Ну, перший курс, він не дуже цікавий, бо в перший курс це більше як вступ. І як такої хімії в тебе загальна хімія і неорганічна, там раз в тиждень, тому тут ще сильно нічого цікавого нема. Але на другому курсі в тебе вже 3-4, скажімо так, хімії різних. І це вже, от, вже буде поцікавіше, це вже буде навіть ще важко, ніж цікаво. Відкривав нові особисті якості? Чи мрієш стати Нобелівським лауреатом? Точно ні, бо зазвичай я от не можу згадати останніх Нобелівських лауреатів, чиї, от крім, напевно, навіть я так зараз не згадаю, чиї чи реакції, чи дослідження зараз відомі, в плані залишилися на століття. Ну є от Вудвар Гофман, не пам'ятаю, хто з них все-таки отримав Нобелівську премію, то вони отакі часто на моїй пам'яті, хто все-таки залишився після там 50-100 років, це таки в книжках і відомі. Бо Нобелівська премія – це більше про науку, а я думаю, все-таки більше про гроші. Ким бачиш себе через 5 років? 5 років – це досить великий термін. Я не можу перед... Я тебе не бачу зараз через рік, де я буду. А от говорити про 5 років, то мені важко відповісти. Ну, я думаю, що в хімії я залишусь, але в якому її прояві – я не знаю. Які плани на рік? Далі розвиватися в цьому проєкті, якому і є. Надіюсь, що ми до кінця наступного року або протягом найближчих років вже його завершимо. Будуть певні продажі. Це отакі, одна з найбільших цілей зараз, що чим швидше це станеться, тим буде краще. Таких цілей більше нічого нема. Це, напевно, основне, про що я зараз думаю, бо дуже мені це подобається. Скільки призових коштів отримав і на що витратив? Тут сказав, що їх ще потратив. Це було 100 тисяч гривень перший і другий раз. А через скільки я її отримав, мені здається, що перший раз я її отримав після нагородження за місяць чи якось такому півтора. Тобто досить воно швидко було. А от другий раз це було довго. Я пам'ятаю, сижу чи то 30-го, чи 31-го січня за столом. Всі от веселяються і бачу, мені сповіщення зараховано. А при тому, ну, нагородження було чи то в жовтні, чи то десь в середині осені. Тобто, ну, другий раз було подовше. В яких країнах проходили олімпіади? Як спілкувався з іноземними колегами? Перший раз воно було дистанційно, на жаль. Але друзі словени запросили нас у зв'язку з війною, щоб ми могли спокійно написати, бо, на жаль, як то журі олімпіади не сильно хвилюються, що в тебе тривога там чи щось таке, бо це ще додатковий фактор, який може допомогти тобі списати чи щось таке. Це ще такі змагання, всі мають бути в рівних умовах. Запросили нас і угорців разом писати. І це було досить прикольно, бо це от умовно з угорцями, напевно, не так, бо вони в тому плані, якісь, в них більше була своя тусовка. А з одним словенцем ми досить від часу списуємося. А в 23-му році це було в Швейцарії. І, як не дивно, українська діаспора в Швейцарії, конкретно в хімії, дуже велика. Щось в 10 людей були менторами різних команд, і то ці ментори були українцями. Тобто, як це працює, приїжджає кількість там країн, 70-80, плюс-мінус. І до кожної команди дають навіть не ментора, а гіда. Так. Ментор йде з кожної країни, ну, голова журі, чи хто там в вашій країні. І до кожної команди дають гіда, бо ти не маєш працювати, не маєш контактувати з своїми менторами, бо вони мають доступ до завдань, вони їх перекладають. Ну, десь людей 10 це було українці. Тобто це було круто, бо тому що ти, по-перше, контактував спочатку з ними, а потім з ними знайомився ще через ці команди. Ну, точно були в нас, в естонців, в грузинів, в німців. Ну, в німців там дівчинка була наполовину українка, наполовину німкиня.
І це чисто в Вірменію були. От чисто, що зразу прийшло на голову. Ну, в голову. Ну, було весело з ними, однозначно. З ким з наукової спільноти підтримуєш зв'язок? В цілому, ну, я з ним, я маю їхні контакти, але що прям так списувати, я списуюся хіба що з тим моїм другом словенцем знайомим. А з іншими щось не вистачає часу, бо, як мінімум, це, якщо говорити про якихось американців, це 7 годин різниці. Ми, до речі, дуже тусили з американцями в той час. Прям сиділи допізна з ними, та навчили їх дурака грати. А ті навчили на своїх китайських ігор, бо тому що там були 3 китайця в команді Америки і один індус. Але це так, це, ну, батьки переселенці їхні, вони вже народилися в Америці. А так, то в основному тільки з цим словенцем спілкувався, з іншими не вистачає часу. Яка різниця між однолітками в Україні та іноземними учасниками Олімпіад? Швидше ментально, вони все-таки більш до цього ставляться не до як якогось змагання, а більше як до якоїсь реальної типу тусовки. Вони просто ніби на відпочинок приїхали, розслабились і просто собі кайфують. Чи зробив ти вже внесок у науку? Ну, про мого ми внесе українську науку ще рано говорити. Це все-таки я студент першого курсу. Це швидше в ногу мій внесок для мене, бо ти розвинувся. Ти ще нового нічого не приніс в цю науку, але ти просто став кращим в тій науці. Це, ну, трошки різні, на мою думку, формулювання, бо до якогось внеска в науку це ще ой, як мені рано говорити. То вже трошки як буде високомірно казати, що я вже якийсь внесок в науку робив. Отримував запрошення від іноземців працювати або приїхати в гості? Ну, насправді ні, не приходило, бо не знаю, чи не приходило, просто не приходило. А може приходило, але я не побачив. Як поєднуєш навчання та роботу під час війни? Один день у нас дистанційний, все-таки це лекції, а так то 4 дні очних. Поєднувати, ну, на роботі все-таки мій шеф розуміє, що ти все-таки студент і з тебе не питають стільки, як прям з дорослого співробітника, що ти там маєш 6-8 годин прямо відпрацювати. Типу, кожен день, якщо в тебе деколи щось не виходять, до тебе ставляться з цілковим розумінням, нічого тобі, там, ніяких штрафів, просто треба буде попереджувати, що у тебе не буде, і відповідно, щоб людина теж мала свій робочий час, бо на тобі теж якісь питання все-таки зав'язані. Які 3 фільми, книги чи хобі порекомендуєш тим, хто хоче перемагати в Олімпіадах? Що з фільмів, то, напевно, «Темні часи» про Вінстона Черчилля. Це, напевно, неочікувана відповідь, але це якраз цей фільм, який показує, як бути незламним і завжди стояти на своєму, коли всі проти тебе, але ти все одно проштовхуєш свою думку. Ну, напевно, теж «Рокі», теж про впевненість в собі. От є такий серіал про Альберта Ейнштейна, і він цікавий тим, що як побачити, як наука поєднується з побутовим життям, і як от він розвивається і в науці, і які з нього є проблеми там з стосунками, як це все поєднюється, і що от це тільки ми бачимо вже тільки одну сторону медалі, що науковці теж люди, і в них теж бувають багато проблем. Ну, напевно, наукові тільки, якісь там всякі з органічної хімії, Клайден органічна хімія, з неорганічної фізичної Housecroft Constable. З аналітичної, ну, з аналітичної хімії, на мою думку, ну, на такому рівні там, першого курсу, там, треба там, учнів, особливо читати не треба, треба тільки рішати. А з часом ти вже сам знайдеш, що тобі треба читати і в чому вдосконалюватися. Що б ти побажав нашим глядачам? Ну, щоб почати розвиватись, в першу чергу це треба наполегливість і емоційна стійкість. Бо мотивація, мені здається, в даному випадку не потрібна взагалі. Вона зіграє, звісно, свою роль, але мотивація – це така змінна, яка то є нема. А от дисципліна і наполегливість, вона хоч невелика буде, але буде постійно, і ти постійно зможеш ставати кращим. Емоційна стійкість, щоб всякі проблеми і незгоди не робили вам в житті погоди.
Я тобі дякую за таку класну розмову. Вам теж дякую. От, від свого імені та від імені Фонду Президента України бажаю тобі не здаватися, рухатись вперед, от, а досягати тих висот, які ти от всередині себе там написав, скажімо так, в думках, так, і зберігаєш. От, щоб всі твої мрії стали реальністю. Дуже дякую. Вам також всього найкращого. Дякую.